днями у Смілі відзначили першу річницю мистецького простору «Арт Кантрі». Святкування, організоване на центральній площі Сміли, як, власне, і сам мистецький простір та його колектив, видалося яскравим і творчим. Виставка-аукціон художніх робіт учасників та друзів мистецького простору «Арт Кантрі», фотопроект «Портрет за донат», арт-перформанс «Україна єдина» та інші форми сучасного мистецтва не лише подарували смілянам та гостям міста чимало позитивних емоцій, а й допомогли виконати важливу місію збору коштів на потреби українських військових. Нині мистецький простір «Арт Кантрі» продовжує роботу і запрошує усіх бажаючих, незалежно від віку і соціального статусу, долучитися до творчості, позитиву, креативу і відпочити душею у колі справжніх друзів. Наша студія «Арт Кантрі», мистецький простір в центрі міста продовжує працювати. У цей час дійсно діток стало менше, але в нас вже з'явились діти переселенців. І в нас є заняття для дітей і дорослих різного віку. Це дітки від 6 років і до 14, та живопис для дорослих, коли дорослі люди мають можливість прийти і пописати у нас в просторі масляними фарбами. Усі матеріали надає простір. Також у нас є кіндергрупа, це заняття з дітками 4-5 років. Ми займаємось розвитком дітей через образотворче мистецтво. Також щосуботи у нас проходять майстер-класи на різну тему. Зазвичай це декоративно-прикладне мистецтво, і всі бажаючі можуть знайти щось, що відгукається для них, тому що тема кожного тижня змінюється. Усі новини про це на наших сторінках у соціальних мережах. Усіх бажаючих долучитися до занять запрошуємо до нашого мистецького простору за адресою Незалежності 55. Усі подробиці та контакти можна знайти на наших сторінках у соціальних мережах в Instagram та Facebook, а також там вказані контактні номери. Чекаємо і будемо раді бачити кожного з вас.